Привіт! Думаю, що ти на перегляді стрічки з мультфільму? Ні-ні, навіть краще. Ти на таборі в Крін Кантрі, і тобі не почулось, адже саме на весняних канікулах ти поринеш у чарівний світ мультгероїв. І ще й англійською. Тож сідай зручніше та нумо дивитися, що ми для тебе підготували. На таборі тебе чекають 5 днів захопливих мультяшних пригод. Щодня нова стрічка з найкрутіших мультфільмів, такі як Inside Out, Baby Boss, The Secret Life of Pets, Trolls та Soul. Щодня цікаві творчі майстерки до кожного з цих мультфільмів. Щодня танцювальні та пісенні батли. Час показати всі свої творчі здібності. Let me take you dancing. Щодня смачнющі перекуси у вигляді кулінарних майстер-класів. І, звичайно, куди ж без англійської? Ти навіть не помітиш, як швидко та цікаво пролетять твої English lessons, адже теми уроків будуть також пов'язані з мультфільмами. А якщо ти мрієш створювати анімацію та персонажів із мультфільмів, то лови свій шанс, бо на таборі ми навчимо тебе основам анімації та допоможемо самостійно створити мультгероя. Табір у Крін Кантрі – це казковий мультфільм тривалістю 5 днів. А якщо твої плани були тільки stay at home, то ми також знаємо, що робити. Приєднуйся на весняний дистанційний розмовний курс, де 5 днів ти поспікаєш з носієм мови, відвідаєш кіноуроки англійською та зробиш творчі майстерки до улюблених мультфільмів. Стається тепер дуже важко обрати, але ми впевнені, що ці канікули ти проведеш разом з Крін Кантрі. Тож обирай та приєднуйся. See you!